Напередодні Нового року ми маємо чудову новину. Відбулось погашення заборгованості держбюджету перед нашим підприємством, комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси. Це заборгованість з різниці в тарифах, яка накопичилась, починаючи з 2009 року по липень 2021. Ми отримали з держбюджету відшкодування наших витрат на суму 520 мільйонів гривень. На ці кошти вже сьогодні будуть спрямовані на погашення нашої заборгованості за теплову енергію. Це дасть змогу нашому підприємству зменшити свої боргові зобов'язання. І хочеться відзначити окремо, що в останній раз подібну компенсацію наше підприємство отримувало з держбюджету у 2018 році у розмірі 18 мільйонів гривень. Тому для порівняння 18 мільйонів і 520 – це все ж таки, вважаємо, перемогою і гарною новиною перед початком нового року.